Небайдужі до чужого лиха. Від початку травня 2020 року волонтери реалізовують благодійні проєкти. Щоп'ятниці формують списки та маршрути, за якими благодійники розвозять подарунки. На сьогоднішній день під опікою волонтерів близько 90 осіб похилого віку. На даному етапі ми розвозимо наші продуктові набори тільки літнім людям, які одинокі. Зараз ми скоротили кількість наших підопічних через те, що були такі люди, які мають дітей, які мають там племінників, які мають родину. І ми порахували, що діти можуть попіклуватися про своїх батьків. Реалізувати такі масштабні закупки допомагають спонсори. Також небайдужі хмельничани щоденно роблять пожертви. Зі свого боку благодійний фонд «Карітас» надає приміщення. В рамках проєкту «На відстані руки» «Карітас» допомагає у веденні бази даних людей похилого віку, які потребують. Також є допомога в зборі продуктів, в організації розвезення цих продуктів. Тобто ми співпрацюємо з волонтерським лідерським рухом, допомагаємо волонтерам і здійснюємо організацію розвозки цих продуктів людям похилого віку, одиноким та яким нема кому допомогти. У волонтерському проєкті участь беруть люди різних професій та вікових категорій. Пан Геннадій допомагає від початку створення організації. Зізнається, добрі справи не повинні мати якийсь підтекст. Це поклик душі. Це дійсно це кайф. Це коли ти приходиш, бачиш ці очі людей, які потребують допомоги, і ти можеш безвозмездно це зробити. Да, трошки очі наповнюються сльозима, але кайф від того, що ти це робиш просто так. У різдвяні пакунки для пенсіонерів поклали все необхідне: олію, різного виду крупи та набір для кутті. Кожному волонтеру роздали маршрути, за якими потрібно відвезти подарунки. Пані Стефанія багато років проживає сама. Зараз про неї піклується племінник, а коли його немає – сусідка. Продукти, харчування. Дякую щиро. Дай Боже здоров'я вам і тим, хто організує це. Спасибі. Бо для таких байдуже, якби я могла ходити. Але... Ви виконуєте заповідь Божу – полюби ближнього, як самого себе. Літні люди найбільше потребують уваги та піклування. Тим паче у цей нелегкий час. Благодійники рекомендують їм залишатися вдома на різдвяні свята, аби не наражати себе на небезпеку.